З початком лижного сезону люди масово виїжджають на відпочинок. Проте не завжди дбають про власну безпеку. Чи не щодня туристи травмуються та губляться в Карпатах. Рятувальники радять не випробовувати долю у зимовий період часу. А якщо вже й вирішили йти в гори, то варто готуватися заздалегідь. Не дуже варто, а якщо варто, то мають бути підготовлені групи на такі сходження. От, наприклад, у нас тут є пропускний пункт, де їдуть туристи, реєструються, є в нас журнал, який ведеться облік по туристичних групах. Ми їх попереджаємо про рівень небезпеки лавинної, яка є на даний момент у горах. Для того, аби ваша подорож була безпечною, варто прийти та зареєструватися у найближче пошуково-рятувальне відділення. Аби в разі небезпечних ситуацій рятувальникам було легше вас знайти. Даємо черговий номер телефона їм, у випадку чого вони нам дзвонять. Маємо схему таку, де є позначені найтакі небезпечні місця з лавинними небезпеками. Цьогоріч працівники Петру з Говерлянського пошуково-рятувального відділення вже фіксували випадки зникнення туристів. Цього року були вже випадки такі. Група піднялась на Петрос, при спуску вниз, погода помінялась, заблукали і пішли по перемитці. Якщо є зв'язок, вони набирають на 101, потім і 101 черговий визиває ближній, ну, чи район дії, найближчий пункт від того. І виходимо на пошукові роботи. Головним ворогом у Карпатах є погода. Якщо спершу може здаватися, що погодні умови сприятливі, то за декілька хвилин вони можуть змінитися кардинально. Синоптики та працівники ДСНС рекомендують утриматися від сходження на вершини. Кращу погоду для катання. Якщо ви збилися зі шляху у гірській місцевості, то в першу чергу не потрібно панікувати, а якнайшвидше знайти зв'язок та зателефонувати на 101. Не падати в паніку в першу чергу, тому що взимку таке. Можна, якщо нема снігоступів, можна кілометр йти і 2 години. Зараз є GPS, є карти, це все туристи, я за то й говорю, що мають бути підготовлені. Як розповідають рятувальники, раніше сходження у гори по даним маршрутам у зимовий період було заборонено. Ми проводили людей у зимовий період, який без інструктора було небезпечно йти по маршруту. Наразі у горах є лавинна небезпека, тому краще в цей період обмежити себе у сходженні на вершини. Також рятувальники застерігають, щоб ваш відпочинок був не тільки цікавим, а й безпечним, обов'язково дотримуйтеся всіх правил поводження у гірській місцевості.